Черкаські аналітики презентували п'ятірку обласних депутатів-прогульників, тих, що найбільше пропустили засідань обласної ради. До топ-5 увійшли Микола Кулінський, Олександр Черевко, Олександр Румик, Володимир Гаркушин та Олександр Сингаєвський. Про це повідомляє рух «Чесно». Дослідження проводилось шляхом надсилання інформаційних запитів до обласної ради. У нас пропустили більше половини сесії, виходить. Власне, бачимо, що дуже багато представників партії регіонів і Батьківщини є затятими прогульниками. В списках Порошенка «Солідарності» бачимо Черевка, Ліпкана і Майбороду Любов. У неї теж пропуски сесій за кілька років. Вибачте, так, пропуски комісій. І, власне, вона сказала, що такого не може бути, що просто це вони щось там понаписували. В списках черкащан бачимо Уманець і Судакевич, теж прогульники комісій. Да. Комісій. І Криницька в опозиційному блоці. Якщо пропустив понад 50% засідань сесії чи постійної комісії, його можна позбавити мандату. Однак, якщо пропустив без поважних причин, написано в законі. Ну і я думаю, що якщо би хтось захотів це зробити, дійсно, то у цих депутатів знайшлось би мільйон поважних причин, якісь там лікарняних листів, лікарняні відрядження і інше. Це по-перше. По-друге, я жодного разу не чула, щоб коли-небудь хтось був не те, що позбавлений, а навіть піднімалося таке питання.